дідусі і бабусі. Антена. Жили собі дід і баба у новенькій хатині. Та й купили телевізор. Це не диво нині. Дід поставив телевізор на столі в кімнаті, а сам поліз прибивати антену на хаті. Примостився на вершечку, щось мудрує, крутить та командує старою, воду каламутить. «Як там, бабо, засвітилось?» «Та все у тумані». «А чи мене там не видно збоку на екрані?» «Ні, спочатку миготіло, наче в день негожий. Тепер диктор виступає, на тебе похожий». «Чим похожий?» – дід на бабу кинув погляд косий. «Такий, як ти, шепер...» Вечеря. Почалась весна ясна, щедра та ще й мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл, баба ставить їжу, глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля як вогонь. Дід очима близька. Стукнув, грюкнув, і в вікно полетіла миска. Дід був добрий чоловік та крутий на вдачу. Страву їсти не любив, надто вже гарячу. «Жаль, картопельки старій. Смажила ж на салі, з пересердя глек вона кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. «Ти навіщо у вікно викинула глека?» – баба каже. «За вікном ясно, світять зорі». Прогноз погоди. Рада була радесенька бабуся Федора, які радіо у хату провели учора. Увечері репродуктор мовив громогласно: «Завтра опадів не буде, сухо буде ясно». Баба встала пораненьку, вийшла на подвір'я і розклала на ряднинці, щоб сушилось пір'я. Сонце встало, як умите, йде все вище і вище. Раптом дощ, як уперіщить, вітер, як засвище, підхопило пір'я з двору і потаскало вгору. Це як громом оглушило стареньку Федору. А казало ж без опадів, а казало ж сухо. Взяла вона репродуктор, як кота за вухо, прив'язала до ломаки і вистромила з хати. Мокний ти, окаяний. Учення світ. Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько ста. Словником казки дитячі помалесенько чита. «Please get my shoes, mended babo». Раз повів він мудру річ. Баба злиться. «Що це значить?» «Постав валенки у піч». Вранці баба діда будить. «Гей, окей! Шурлей мурлів!» Дід питає. Приманка. Листа пише стара мати. «Здрастуй, любий сину. І живеш ти у достатках, і маєш машину, в тебе дома і на службі, вистача мороки. Не був ти в нас, голубчику, вже 4 роки. У нас добре уродили яблука і грушки, ми багато насушили всякої сушки. А у тебе ж, синку, фрукти і овочі з базару. Ти ж любив ще змалечку попити узвару. А ще у нас інтересна новина є, синку. Ми недавно на тім тижні закололи свинку». Подумала стара мати і ще дописала: «Приїхав би хоч заради свіженького сала». Трапляються синки такі, дівать правду ніде. Як шукала баба візу. Пішла баба до райради, понесла бумажку.
«Дайте пенсію, синочки, бо без неї важко». Їй у відділі сказали: «Непроста це справа. Підійнятись треба вище, взяти візу в зава». Лізе баба вгору, вгору, другий поверх, третій, але зава не застала у його кабінеті. Секретарка губи маже, розтира помаду. Зав пішов на п'ятий поверх, каже: «На нараду». Лізе баба аж на п'ятий, на перила пада. А їй кажуть: «Зав спустився, йде внизу нарада». Сіла баба та й сказала: «З'їжте вашу візу».Секрет довголіття. 98 років дідові Панасу. Та старий ще ні в року не хворів ні разу. Лікарі йому не вірять. Жодної хвороби? Як вас, діду, обминали віруси й мікроби? Дід лукаво поглядає, гладить пальцем брови. «Так були ж колись у мене нелегкі умови, був голодним і холодним, то й загортувався. Всі мікроби поздихали». Цікава бабуся. Розказував людям лектор про будову світу, про планети і про Землю, про її орбіту. Під кінець одна бабуся встала та й питає: «Так ви кажете, що Бога не було й немає?» «Це доведено вже точно», – мовив лектор строго. «Була кругом матерія і більше нічого». А бабуся кінчик хустки зім'яла у жмені. «І ви всього не знаєте, хоч і дуже вчені. Якщо справді матерії скрізь було до волі, то чого ж Адам?» Дельфіни. «Про дельфінів, каже баба, то ж такі хороші. Я читала у газеті, на людей похожі. Пишуть так, що в море впасти довелось людині, так дельфін її на сушу витаскав на спині». Дід зітхнув і посміхнувся хитро і саркастично. «Треба, бабо, до всього ставитись критично. Між людьми надибать можна, створіннячко Боже, що воно тебе у ложці». Куряча грамота. На мій погляд, це хороші завели порядки, що на курячих яєчках ставляться печатки, якого числа курочка знесла. Ось купила бабусенька яєць 20, звідки ж на них, дивується, взялися печатки? А дід каже: «Не дивуйся, є спеціалісти». Дідова помилка. Ми тепер учені стали, всі ми молодці. Точно лічимо проценти жиру в молоці. Знаємо, що пити жирне молоко не слід. А яку страшну помилку припускав мій дід? Молока бувало глечик, вихилить до дна. Які проценти в ньому, ні бум-бум не зна. А чи жирність там нормальна, навіть не пита. Кислий Пилип. Коли, бува, не стріну сусіда Пилипа, сплюне набік, скривить губи і носом захлипа. «Дали, каже, квартироньку, вовше непогана, тільки тісно в туалеті і малувата ванна. Коли себе обмиваю, мочалкою драю, то, повіриш, аж до носа ноги задираю. Купив ліжко загранішне, а воно вже рипа. Така, коли не послухай, біда у Пилипа. А в Пилипового діда була лиш халупа, а в халупі тільки меблів, що дубова ступа».
Хоч ходив він місяцями в одній сорочці і купався лиш на паску у старенцій боці, і спав просто на соломі, укрившись кожухом, і темні раки. У саду Федос учений з дідом розмовля. У Федоса руки білі, в діда як земля. Проживий вік, як раки, бубонить Федос. Ви ж не знали, що за штуки ванна, пилосос, телевізор, холодильник, радіо, літак. Дід хитає головою, все це, звісно, так. Темні ми були, як раки, спорити не варт. Я узнав лише недавно, що таке інфаркт. А тепер кругом учені. Нині знає всяк, що таке гіпертонія, що таке рак. А про справжніх раків, синку, і згадувати дарма. Синочки. Жили собі дід і баба, п'ятьох синів мали, а ті сини, як виросли, вченими стали. Один став директором, другий просто ректором, третій просто лектором, четвертий інспектором, а п'ятий коректором. Люди, бачите, все непрості. Як приїдуть разом в гості, то не знають дід і баба, хто із них директор, а хто із них ректор, а хто із них лектор, а хто із них інспектор, а хто той коректор. А як стануть розмовляти ті сини та міркувати про якісь інструкції, та якісь продукції, та якісь дирекції, та якісь інспекції, та про ректорати, то, здається, ніби турки зібрались до хати, і не можуть дід і баба в ту розмову встряти, тільки за народним звичаєм прикрас. Давня звичка. Три машини біля двору різко зупинилися, із машин мужчини вийшли, дідові вклонилися. Привітались та й питають, як ви поживаєте? Заглядаєте до клубу? У кіно буваєте? Та спасибі, дід говорить, добре поживаємо. Ми тепер по 7 костюмів із старою маємо. Пар по 8 черевиків за 3 роки справили, маєм Волгу, тільки в сина на 2 дні оставили. А мужчини діду кажуть, ми тут виступатимем, ми артисти, вам концерти у селі даватимем. Тільки вибачте, шановний, ми оце подумали, чи не надто ви загнули з вашими костюмами? Дід кахикнув і признався, не люблю трепатися я, та гадав. Джигун. Зажурилася бабуся та й сказала діду, ой, нічого не минає у житті без сліду, скільки раз ти залицявся до чужих, горнувся. Бодай стільки на тім світі ти перевернувся. Дід скривився, мов від редьки, годі язиката, ти із мене. Бувальщина. В дні воєнні незабутні, кажуть, це було, увірвалися фашисти у одне село. Комендантом став єфрейтор, лютий чоловік, знав по-нашому 3 слова – яйка, млеко, шпік. Якось він селом надвечір брів, не знать куди, а під хатою сиділи 2 старі діди. «Ач надувся фриць нещасний, – мовив дід яким, – слухай, куме, як я буду розмовляти з ним». «З німцем будеш розмовляти? І з оцим? Еге ж?» «Та хіба ж ти по-німецьки хоч словечко втнеш?» «Ге, як треба, то я, куме, і по-турецьки втну!» «То давай тоді балакай, починай, ну-ну!» Дід схопився і заходився німцю козирять. «Поцілуй мене в те місце, на яким сидять!»
став єфрейтор та й питає по-німецьки: «Вас?» Скажена Федора. Дивується все село на дурну Федору, яка рідну свою матір вигнала із двору. Люди кажуть: «Що це ти? Матір треба берегти. Хоч вона робить не може, буде хату стерегти». Огризається Федора: «Що це за балакання?» Дідова порада. Казав мені дід старенький, розумна людина: «Пиши книжки, голубчику, товсті, як цеглина. А ще краще, як напишеш товщу за цеглину, тоді зможеш, голубчику, купити машину». А я діда не послухав, складаю усмішки. Реклама. Іде дідок по столиці, де вогні реклами, мов жар птиці блискавиці сяють над дахами. Іде дідок та й читає рекламні поради: «Замовляєте в гастрономах торти й шоколади. Найзручніший транспорт нині – це таксомотори. Їдьте в Крим відпочивати, ждуть вас море й гори. Користуйтесь літаками, вигравайте в часі. Зберігайте свої гроші тільки в Ощадкасі. Якщо будеш, старий, дума, на таксі кататись, та торти собі купляти, та в Криму купатись, та літати літаками, щоб не гая час». Зажурилася бабуся. «Ти чого так зажурилась?» – запитав старий стару. «Ох, узнати б, де те місце, на якому я умру?» Дід скривився. «Що за користь від знаття була б того?» От колись були дівчата. Дорікає дідонуці: «Дивні нині діти, вже дівчата розучились навіть червоніти, а колись були, голубко, дуже соромливі. Скажеш слово, червоніли, як той мак на ниві». Тут онука аж руками вдарила об поли. «Я, дідусь, екскурсія». Дід Терешко із села прикотив у Київ. Подивитися метро він давненько мріяв. Увійшов, немов у храм, в станцію чудову. «Де тут каса?» – запитав дівчину бідову. Та сказала: «Біля кас черга довгувата. Якщо маєте дрібні, йдіть до автомата». Дід Терешко в гаманці покопавсь хвилину, 3 копійки, ще одну кинув у щілину. Та й намірився йти, сміло ставить ногу. Тут, як грюкне автомат, перекрив дорогу. Дід злякався не на жарт. «Тьху! Лиха личина! Що ж ви робите?» – кричить дідові дівчина. «Чи ви бачите в житті вперше автомати? У щілину п'ятака треба опускати». Дід поїздив на метро, повернувся додому. Дуже довго диво те снилося старому. Він розказував усім, як там інтересно. Під землею поїзди, всюди розчудесно. Не сподобались мені тільки автомати. Огірочки. Дід умер, попа бабуся в хату запросила. Сама сіла біля діда та й заголосила: «Ой, склав же ти свої ручки, заплющив же очки, а ти ж любив огірочки, а ти ж любив огірочки, до чарки й до їжі, а ти ж любив огірочки, солоні та свіжі». Роздуваючи кадило, в темному куточку піп надувся, намолола арештантів бочку. «Огірочки, огірочки, годі вже досить». Баба глянула на нього,
Та як заголосить: «Ой, батюшко ріднесенький, що ж мені казати? Ой, батюшко святесенький, як же промовляти? Ой, батюшко вусатенький, як же голосити? Ой, батюшко пузатенький, про що ж говорити?» Піп на неї як гарикне, мов з пустої бочки: «Годі, бабо!